Спасибо. Здравствуйте, Наташа. Вы мне очень нравитесь. Желаю вам больших творческих успехов. Вам бы хотелось в будущем открыть вокальную школу? О, цікаве запитання. Христина, бачите, ну, ви, напевно, з тих, хто не дуже слідкує за мною в соцмережах. Може, це й добре. Я дуже рада, що я вам подобаюсь. Значить, якісь певні риси моєї вдачі віддзеркалюються і у вас, вони також присутні, так кажуть, що люди нам подобаються ті, які десь близькі нам. Сподіваюся, це кращі риси. Желаю вам больших дякую за побажання. Ну, скажімо так, чого я так зробила паузу, тому що я приймаю зараз вдячністю і дякую, і, скажімо, дякую вам. На російській мові таке гарне слово «благодарю». Хай буде на українській «благодарую вам» за те, що ви мені бажаєте успіху великого. Це ще більше. Це мені дуже необхідно, ці побажання. Чи мені хотілося б відкрити в майбутньому вокальну школу? Наразі хочу вас, можливо, проінформувати, певно так буде правильно сказати, що в мене є вокальна академія, і вона навіть більше, ніж вокальна академія, це академія мистецтв, там не тільки вокал, і нам вже 2 роки. У нас якраз ми зараз святкуємо день народження. Це 2 прекрасних роки творчих, 2 прекрасних насичених років різними успіхами наших учнів, вихованців, і мене як педагога, і засновниці. Ми навчаємо не тільки вокалу, там багато ще всього. І нещодавно у нас був буквально позавчора, і за цього і не всипалася весь тиждень, тому що ми готувалися до цієї події ретельно. Вперше в нас пройшли день відкритих дверей, тобто кожен бажаючий міг взяти участь в інтенсиві. Це інтенсиви були вокальні, це були інтенсиви з акторської майстерності, ораторського мистецтва, з гітари, фортепіано, з хореографії і малювання. І, звичайно, всі були дуже задоволені, але я на цьому не зупиняюся і всіх чекаємо, двері академії відкриті. Хочемо, скажімо, будь корисними вам і світу, передавати знання. У мене прекрасні педагоги, прекрасні дівчата, хлопці, які мають багаторічний досвід. І не тільки досвід, досвіду мало, можна викладати багато років, а успіхів не мати. А вони справді мають ефективність. Тобто всі, хто приходять, я кажу, що гарантуємо вам 100% результату, тому що кожен боліє. І я дивлюся, ага, вже урок закінчився, а мої викладачі все ніяк не закінчують. Кажу, чому? Ну, я хочу ще одну фразочку розібрати звучно. Тобто, ну, в нас така, всі хворіють своєю справою, всі хочуть, щоб був результат, і всі працеголіки. І я з цього дуже рада, що є в мене така академія. Я там реалізую і себе, звичайно. Там ми і репетируємо з моїм композитором. Це така як база і репетиційна, і навчальна. Дуже класно там. А що ще? Називається моя академія Муза Продакшн. Ми її заснували спільно із моїм композитором, з моїм великим другом. Звати Йосип Чуприк. Тепер в нього псевдонім творчий MC Йойо. І я дуже рада, що ця людина з'явилася в моєму житті, бо один в полі взагалі не воїн, і я б сама не справилась. Дуже дякую, що він такий є. І саме це його була ідея назвати Муза Продакшн. Я спочатку не розуміла, чому Муза. А муза, може, я муза для когось, тому що я починала з нуля. І, скажімо, не було якоїсь підтримки фінансової, не було підтримки з боку батьків, ніхто мене не водив за руки. Я сама подолала цей шлях, він дуже непростий, тому хочеться іншим, хто хоче починати цей шлях творчий, артистичний, зірковий. Я дуже хочу ділитися своїм досвідом, щоб вони не робили такі помилки, як я, навпаки, швидше його проходили, цей шлях. Це дуже класно, коли в тебе є порадники, коли в тебе є наставники, бо коли я була, я, окрім критики, не зустрічала майже нікого, хто міг би порадити, не критикувати просто, а ще давати, ну, звичайно, розумію, що є
люди-експерти в своїй справі. Ця критика, вона, я її чула, але я, наприклад, на своєму початку шляху я не знала, наприклад, що зробити так, щоб було по-інакшому. Тому було б класно поєднувати об'єктивну критику із ще порадами в цьому напрямку для того, щоб розуміти, куди рухатись. У нас якраз таке місце. Запрошую всіх. Дякую. Таня спрашивает, кто пишет музыку к твоим песням? Зараз у нас новий етап. У мене, в моїй команди, кажу в нас, тому що я не одна. От я завжди, мене можна в першу чергу побачити в кліпах, в фотосесіях, але за мною величезна команда, і їх робота, вона така сама велика, як і моя. Тому хочу сказати, що зараз я співпрацюю з MC Йойо, Йосип Чуприк, про якого я вже казала. Власне, він і автор пісень, він не тільки музику пише, він пише ще й слова. Так що тепер в нас набирається альбом, ми записали вже декілька пісень, і це буде дещо абсолютно кардинально нове музичне, скажімо, спрямування. І мене ви побачите абсолютно в новому амплуа. Я від цього кайфую. Це драйв, це мене запалює, це мені дає енергію. Я буду дуже рада, якщо наші нові пісні, наша нова творчість знайде відголоски і позитивне сприйняття до всіх моїх прихильників, які вже є, і нових також. Тому що трошки цільова аудиторія це інакше на цю нову музику. Наприклад, пісню «Тебе хочу» ми записали, вона є в R&B стилістиці. Раніше в нас трошки інакше був напрямок. Планируєш концерти? Коли і де? Звичайно, в мене відбуваються концерти. От, наприклад, найближчі я маю виступ 18 листопада на церемонії, щорічній церемонії «Жінка третього тисячоліття». Є декілька років тому я стала жінкою третього тисячоліття. Це наші добрі друзі, міжнародні. Фонд «Жінка третього тисячоліття», і це найближчий концерт, мій найближчий виступ, там я буду виступати з піснею «Мир над Україною». А згодом, я точно не пам'ятаю, там є якісь, але треба дивитися календар, а такий концерт, на який от, точно ви можете прийти, і це було б класно, якби ви приєдналися до великої нашої артистичної родини. Це 9 грудня в Палаці Україна, це буде «Шлягер року», мене будуть нагороджувати за одну з пісень, яку не скажу. Приходьте, все побачите. Я буду дуже рада з вами зустрітися. Коли слід чекати вихід альбому? Скажу так, що я не ставила прямо такого дедлайну перед собою, тому що інколи щось іде не по плану, і можна, наприклад, зараз сказати, що ага, оце буде 8 квітня, а щось може статися. Буває по-різному, буває, злітає повністю жорсткий диск на студії звукозапису, і тоді місяць іде на те, щоб відновити всі файли, які були на тому жорсткому диску, і ти так хвилюєшся, переживаєш, що там, чи вся інформація відновлюється, інколи не вся, і все починаєш з нуля. Тому це такі речі, що краще, це погана прикмета, коли кажеш наперед. Але якщо казати так хоча б приблизно, то, ну, можливо, в травні, а можливо, восени аж, тому що пісень багато, ми хочемо альбом зробити повноцінним, повноформатним. Це десь, ну, 10 не менше. Над однією піснею ми працюємо, доходить так, що до 2 місяців, тому що ми її весь час трансформуємо. Ми можемо написати такі слова, потім переробляємо. Ми можемо написати таку партію, потім вслухаємося десь на загальному звуці і подумаємо, ні, краще замість цього прописати щось інше. І можемо взагалі змінити там барабани повністю. Ну, тобто інструменти прописати зовсім нові. І от так, от, наприклад, як пісня «Огонь моєї душі», ми взагалі її робили півроку. Бо весь час ми хотіли щось туди привнести, щось ще зробити ще її краще. Ну, звичайно, в нас на одну пісню півроку не буде йти. Я сподіваюся, що швидко. Ну, краще взяти з запасом на осінь 2018 рік. Чекайте альбом.